Друга наша вимога, яку ми, власне, з вами не озвучуємо, це імпічмент президента. ЗКГ! ЗКГ! Це відкриття кримінальних справ щодо всіх, хто причетний до цього злочинного побуття. Це три основних наших вимоги. Ці вимоги вже підтримали депутати Хмельницької міської ради, Городоцької міської ради, Красилівської міської ради. Наші з вами молодіше стосується і Ізяславської міської ради, яка теж підтримала звернення в такому форматі. Крім того, Хмельницька міська рада, коли проводила позачергову сесію тут на Майдані разом з громадою, одним з пунктів ухвалила звернення до представників іноземних посольств, іноземних делегацій, аби вони підняли питання про блокування рахунків і заборону в'їзду всім тим, хто причетний до побуття мирних людей на Майдані. Це звернення, до речі, було підтримано одностайно. 42 голоси за. Ну а зараз я надам слово.